Ну що ж, доброго ранку, друзі. Триває ранок на М-студіо. Як ми обіцяли, до нас вже завітали гості. Сьогодні це патрульні поліцейські, а саме Олександр Копичак, заступник командира батальйону управління патрульної поліції в Закарпатській області, та Марія Туріниця, старший інспектор цього ж самого управління. Будемо сьогодні говорити із ними про набір до лав поліцейських. Тож, перше питання, розкажіть, будь ласка, про набір і от від моменту подачі заявки, які наступні етапи? Від моменту подачі заявки, тобто там нема визначеного такого терміну, після того, як людина подала заявку, її опрацювали, прийшла смс, вона принесла документи і прийшла смс-запрошення на перший етап. Тобто там вже в цьому листі визначена конкретна дата, час, коли їй потрібно з'явитися. Тестування зараз проходить в нас в управлінні в Ужгороді на вулиці Олега Кошового, 2. Людина приходить туди на визначений час, вона сідає, їй дається на кожен блок по 60 хвилин, відповідно 60 питань. Тобто одне питання, одна хвилина. 25 є прохідний бал. Тобто, в принципі, це все реально для того, щоб пройти цей етап, якщо людина готова, хоче, мотивована, будь ласка. Після того, як людина проходить тестування, якщо вона успішно його склала, так само їй на електронну адресу приходить лист про те, що тестування пройдено успішно і запрошення на наступний етап. Наступним етапом йде військово-лікарська комісія медична, тобто тут уже кандидат з'являється у відповідний заклад охорони здоров'я, де його оглядають лікарі, потім вони дають свій певний висновок. Якщо немає ніяких проблем зі здоров'ям, відповідно, проходження цього етапу також є успішним. І знову ж таки на електронну пошту приходить запрошення на наступний етап. Далі у нас іде етап перевірки рівня фізичної підготовки кандидата. Тобто тут для дівчат і чоловіків він різниця. Якщо беремо дівчат, то для них це біг на 1000 і на 100 метрів. І для них це, скажімо так, віджимання. Якщо ми беремо для хлопців, для них так само біг на 100 і на 1000 метрів. І для них йде вже комплексна вправа, в яку входять і відтискання, і, власне, прес. Ну, там дається певний період часу, і за цей час їм треба зробити прохідну кількість разів. Після того, як кандидат склав успішно, вже пройшов ФІЗО, йому приходить запрошення на останній, по суті, етап набору – це на співбесіду. Співбесіда з поліцейською комісією. Людина приходить, кожен заходить по одному. Так само, нічого страшного. Тут збираються поліцейські, громадські активісти, спілкуються з людиною, визначають, наскільки вона вмотивована, наскільки в неї є бажання працювати в поліції, чи достатній, там, скажімо, для першого початку її рівень знань, наскільки вона володіє інформацією про те, куди вона взагалі йде, чи усвідомлює, що на неї чекає. Таким чином, якщо вже цей етап завершено успішно, тоді вже попереду навчання в Академії патрульної поліції в Києві. Якщо трішки відійти, от пане Олександр, хотіла від вас запитатися, який для вас був етап найскладніший? От з усіх цих, про які щойно Марія розповіла. Ну, найскладніший був, я думаю, співбесіда, тому що коли я потрапляв в поліцію, то був дуже великий конкурс, було близько 15 чоловік на місце, і було близько 10 комісій, які одночасно проводили співбесіди, і вони складалися із 5-6 чоловік. Ну і досить такі жорсткі були співбесіди, люди виходили почервонілі, спітнілі, питання були жорсткі, тому що хотіли створювати реальні умови, реальні в яких умови. Ви будете працювати. Так, і такі питання задавали, що дуже треба було добре подумати, як відповісти. І ну, реально це був найскладніший етап. Тобто, ми ось так, якщо трішки підсумувати, розуміємо, що патрульний обов'язково має бути розумним, він має бути фізично витривалим і стресостійким, бо без цього ніяк. Серед вимог до кандидатів стосовно віку, стосовно освіти і стосовно наявності водійського посвідчення. Розкажіть про це трохи. Ну, як Маша вже говорила, вік збільшено, тобто від 20 до 40 років. З інших вимог – це наявність базової середньої освіти, несудимість обов'язково і мати громадянство України. Все решта, в принципі,
ми навчимо, допоможемо, фізично підтягнемо, законодавчо підтягнемо, прийоми навчимо і, ну, в принципі... Чекаєте їх у лав. Так, чекаємо. Фактично з вас починалася патрульна поліція, тому що перший запуск, от, наприклад, напевно, ви напевно саме на нього і потрапили. Наскільки от умови, можливо сказати, послабилися для кандидатів? Чи варто взагалі туди йти? Чому варто? Кілька слів про це розкажіть. Ну, умови трошки стали більш лояльнішими, тому що, ну, дійсно є деяка нестача кадрів. Тому, в принципі, ми більш лояльніше відносимося до кандидатів. Але з'явилися нові додаткові як бонуси, можна так сказати. Це з цього року введена постанова Кабінету міністрів в дію про житло у лізинг для поліцейських, а також компенсація за оренду житла поліцейськими, які приїхали і працюють з інших областей або з віддалених районів, вони мають змогу отримувати компенсацію за оренду житла в містах. Щодо лізингу, це дуже класна програма, перша в Україні. Поліцейські, які пропрацювали 2 роки, будуть мати змогу отримати власне житло в лізинг на дуже вигідних умовах, тобто до 20 років строк лізингу, і держава може компенсувати до 40% суми лізингу. Тобто в середньому, якщо це двокімнатна квартира, платіж в місяць для поліцейського виходить, ну, мінімальний в середньому 2,5-3 тисячі гривень, що є при зарплаті поліцейського в 10 тисяч гривень досить, ну, доступно для сплати. І відповідно є стимул працювати в поліції і добиватися успіхів, тому що за кожні 5 пропрацьованих років держава списує 5% від суми лізингу. Також ще додатково 10% за народження першої і другої дитини. Ну, такі бонуси. Також є в нас рота тактико-оперативного реагування, яка виконує функції десь такого загону спецпризначення. У них трошки, відповідно, більше грошове забезпечення. Якщо будуть майбутні поліцейські мати бажання, зможемо натренувати, відповідно, будуть брати участь в різних спецопераціях, екшенах. Буде цікаво, одним словом. В мене, Марія, ще запитання до вас. Розкажіть ще про якісь переваги, які от гарантовані патрульному державою, зокрема. Та, ми постійно говоримо про вимоги, але тут скоріше варто говорити про те, що ми пропонуємо. Власне, якщо брати, як Олександр вже зазначав, стартову заробітну плату, то це від 10 тисяч гривень. Якщо ж брати цю роту тактику оперативного реагування, в принципі, ті, хто вже пройдуть у лави патрульної поліції і покажуть, що вони можуть служити там, вони вже отримуватимуть більшу заробітну плату. І плюс щороку є щорічно оплачувана відпустка, це від 30 днів, плюс для поліцейського та членів його родини безоплатне обслуговування у закладах охорони здоров'я МВС. Тобто це так само такі свого роду переваги. Ну і звичайно ж, одна, напевно, з найголовніших переваг – це крута команда молодих, прогресивних, завжди позитивно налаштованих патрульних, з якими просто круто служити пліч-обліч. Також знаємо, що є можливість отримання вищої освіти, а також у вищих навчальних закладах системи МВС. Розкажіть про навчання в академії, мене цікавить. Ну, взагалі, ви вчилися, наскільки знаю, там? Так, я проходила первинну професійну підготовку в Академії патрульної поліції. Взагалі, коли кандидат уже проходить всі етапи, то його направляють на навчання в Академію патрульної поліції в Києві. Академія відносно нова, їй трошки більше року. Взагалі,
Дуже крута атмосфера, туди з'їжджаються з усієї України поліцейські, ті, які пройшли етапи. В групу ставлять не більше двох осіб з однієї області. Тобто це навіть зумовлено тим, щоб у викладачів не було упередженого ставлення, ніби от це Київ, їх треба дуже навчати, а це там, скажімо, Ужгород, їх не треба. Тобто, щоб було рівне ставлення однакове до всіх. Це традиції, їх в академії дуже багато. Це підготовка. Викладачі взагалі викладаються наповну. Більше 50% викладачів – це колишні патрульні, тобто люди, які були на лінії, люди, які служили, люди, які мають той досвід, люди, які можуть не тільки теоретично щось пояснити, а взагалі показати, як воно все це відбувається на практиці. Стройова підготовка, шикарно готують, плюс брати самі предмети, тобто роблять акценти на найважливіше, переробили програму. Якщо, наприклад, беруть зараз 30% теорії і 70% практики, тобто такі принципи в академії. Знову ж таки, якщо раніше після закінчення первинної професійної підготовки приїжджали і приймали присягу тут, то зараз вже все відбувається в академії. Тобто група, з якою ти навчався впродовж певного періоду часу, ви разом стаєте на присягу, ви її разом приймаєте. Це все урочисто, з традиціями, з відзначенням найкращих слухачів академії, найкращого викладача академії за результатами опитування самих слухачів. Тобто постійно, як наголошує керівництво самої академії, в них на першому місці слухач. Тобто вони постійно проводять опитування серед слухачів на те, наскільки вони довіряють тому чи іншому викладачеві, для того, щоб зрозуміти, чи взагалі потрібен предмет цього викладача, чи потрібен сам цей викладач, наскільки він викладається. Плюс є величезна підтримка Канади та Америки, самої академії. Видають форму, видають поясну систему з муляжами. Тобто впродовж 4 місяців, ну зараз уже 6, ти постійно ходиш з поясною системою, ти вже звикаєш до того, що в тебе є спецзасоби, в тебе є зброя, тобі треба за цим стежити, тобі треба це берегти, і вже приходиш на службу фактично готовим до всього. От саме мене по службі цікавить, за лінію ви згадували, розкажіть, будь ласка, якщо можливо, коротко про роботу патрульного. Взагалі, от там десь ми її бачимо насправді на вулиці, але насправді не усвідомлюємо, можливо, до кінця от і складність професії, і взагалі, можливо, десь і цікавість. Я думаю, найкраще Олександр про це розкаже. Ну, робота патрульного починається із ранкового шикування, якщо це ранкова зміна, або з вечірнього. Отримання спецзасобів, інструктаж, виїзд на лінію. І далі, як кажуть, невідомо, що чекає поліцейського. Тобто кожен день – це унікальний день. Нема такого. У мене за 3 роки не було жодного дня схожого на попередній. Це може бути і сімейна сварка, і ДТП, як з потерпілими, так і без потерпілих. Це може бути погроза фізичною розправою. Це може бути просто якась бабуська не може двері відкрити, або сусіди затопили. Ну, реально дуже великий спектр викликів. І десь себе ловиш на думці, що ти не поліцейський, а якийсь універсальний солдат, який включає в себе функції і швидкої допомоги, і пожежників, і психологів, я думаю, сантехніків, і столярів, і всього на світі. Ви знаєте, от я зараз думаю, коли мене топили сусіди, я не думала про поліцейських, а дарма виходить. От в мене ще пов'язане запитання виникло. Наскільки часто бувають такі виклики, якби це коректніше назвати, ну не безглузді, там, де можна було обійтися без поліцейських? Можливо, і такі, так. І в той момент, коли поліція реально має там серйозніші... Серйозний якийсь виклик, так. Ну, досить часто буває, звичайно, процент саме завідомо неправдивих викликів. Тому що тут треба розрізняти завідомо неправдивий виклик, коли людина говорить, що мене вбивають, а насправді взагалі такого і близько не було. А є такі виклики, де людина думає,
І дійсно якась подія стається, але вона не входить в повноваження, тобто повноваження поліції не входить в вирішення тої проблеми. Тому такі, в принципі, виклики, я думаю, десь процентів 30 саме тих других, що я казав. Є, звичайно, і особи, які постійно телефонують, ну, можливо, їм подобається голос диспетчера. Мають психічні відхилення, можливо, просто їм скучно вдома. Ну, відповідно, отримують покарання у вигляді штрафу за відомо неправдиві вибори. Так, дай, будь ласка, слово Яні. Я хотіла запитатися. От часто дивлюся десь в соцмережах, з'являються різні повідомлення про те, що поліцейські займаються не тим. Тобто якось людина мусить встигнути ніби в одне місце, бути в одному місці. Куди дивиться поліція? Як ви на це реагуєте? Тому що от я постійно ставлю себе на місце поліцейських. Я розумію, що фізично встигнути все зробити, всім допомогти, ну це, напевно, нереально. І все ж таки, от як би я на це реагувала, я чесно, десь на половині тої думки застигаю, думаю, ні-ні, я навіть не хочу про це думати. От як ви на це реагуєте? Ну, на це можна було б негативно реагувати, якщо б це відповідало дійсності, і ми знали, що ми десь нічого не робимо, просто катаємося. Насправді 70% нашої роботи залишається невидимою для пересічних громадян, тому що люди бачать те, що відбувається на вулиці. Але наша робота не тільки на вулиці, це і в квартирах, де відбуваються сімейні сварки. Наприклад, приходячи на такий виклик, ну, як мінімум, там потрібно 40 хвилин, година для того, щоб якісно обслужити той виклик, допомогти там чи жінці, чи чоловіку, чи дітям, чи батькам, щодо яких здійснюється якесь сімейне насильство. Поїхати в міський відділ, зафіксувати все, чи скласти протокол. Це все забирає час. Ну, люди бачать, що? Люди бачать, коли штрафують водіїв на дорозі, або коли оформлюють дорожньо-транспортні пригоди поліцейські. Але ці два моменти, вони тільки частинка тої великої роботи, яку виконують поліцейські. Тому, в принципі, на такі повідомлення, ну, всім людям не угодиш, тому що когось зачіпає, що там погано припаркувалися, когось зачіпає, що злочинність росте, когось зачіпає, що там, не знаю, штукатурка з будинку сипається і поліція нічого не робить. Ну, ями великі. Ями великі, сусіди, да. Сусіди топлять, так, так. От це я й мала на увазі. Я, до речі, ще хочу додати, оскільки, ну, по самих саме соцмережах досить часто зустрічаються випадки, коли люди, ну, я, правда, не готова відповісти, чим вони керуються, але були такі випадки, коли там, до прикладу, дорожньо-транспортна пригода, наші приїхали, почали оперативно надавати допомогу тим, хто постраждав. І вийшло так, що в цей момент, ну, вони стали під знак зупинка, стоянка заборонена. Але в той момент, я думаю, їм було не до того знаку, оскільки була дорожньо-транспортна пригода, і від них вимагали миттєвої реакції. Жінка ж, яка проходила повз у той момент, сфотографувала шматочок, де машина стояла біля знаку, і зовсім випустила момент, щоб поруч дорожньо-транспортна пригода, на якій поліцейські безпосередньо працюють. І вже тільки після того, як ми почали там в коментарях, звичайно, почалося бозна що, і після того, як ми почали давати відповіді, людина просто взяла і видалила цей пост, оскільки вона усвідомила, що, ну, не права в цьому випадку. Тобто на критику ми реагуємо адекватно, якщо це критика конструктивна. А от провокації. От, я думаю, що це була відверта провокація, коли свідомо одна частина десь прикрита, так. І от таким чином починається дискредитація фактично патрульних. Ну, ми намагаємося з'ясовувати, власне, що було, що це за випадок, чи дійсно мало місце порушення. Якщо ж порушення мало місце, то, звичайно, з поліцейськими ведуться бесіди. Якщо ж ми з'ясовуємо, що це, ну, скажімо так, провокація, ну, я маю на увазі сам пост. Тобто, що це провокація, дійсно була потреба, дійсно була необхідність, і, ну, порушень немає, тоді ми вже відповідаємо безпосередньо людині. Чи то у коментарях, чи то на офіційній сторінці окремим постом даємо, щоб люди бачили розгорнуту інформацію. Тобто, таким чином. Ну, напевно, люди не надто обізнані, в яких випадках і яким службам можна відступати від правил дорожнього руху. І наостанок ще нагадайте нашої розмови. Все ж таки, те, з чого ми починали, куди звертатися охочим подати свою кандидатуру на посаду патрульного?
Якщо вирішили стати патрульним поліцейським, то потрібно в першу чергу подавати заявку на сайті patrolpolice.gov.ua. Заходите туди, подаєте анкету. І, як ми сьогодні говорили дуже багато про мотивацію, то якщо певна мотивація – це те, що ви можете виробити в собі самі. І якщо є багато нарікань, що зараз на ринку праці багато мотивованих і мало кваліфікованих, то ми готові відповісти, що відповідну кваліфікацію і професіоналізм ми вам забезпечимо. Головне, аби ви цього хотіли. Подавайте заявку, не бійтеся, все у вас вийде. Дякуємо вам за таку чудову бесіду, за те, що завітали сьогодні у нас в гості. Глядачам нагадаю, сьогодні в гостях був Олександр Копичак, заступник командира батальйону управління патрульної поліції в Закарпатській області, та Марія Туряниця, старший інспектор цього самого управління. Прощаємося з гостями, але не прощаємося із вами.